Сьогодні ми презентуємо нове дитяче арт-видавництво «Чорні вівці». І я хочу сказати, що у цього видавництва є троє засновників. Це Христя Вангринюк, це Василь Дроняк, власник, директор видавництва книги «21», і я, Святослав Померанцев. Я хочу сказати, що є декілька мотивів створення такого видавництва в Чернівцях. Але кожен з акціонерів, так, вони кайфують кожен від якогось свого мотиву. Створення дитячого видавництва це в Чернівцях. По-перше, це підтверджує, що Чернівці таки є містом, де література розвивається. По-друге, саме назва «Чорні вівці», вона співзвучна з словом «Чернівці», і, звичайно, така назва створена для промоції міста у літературному світі України. Ну і для мене ще було дуже важливо, тому що моїм таким внутрішнім гаслом, навіщо я взявся за створення саме дитячого видавництва, це дати змогу заробити, щоб наші українські автори, які пишуть дитячі книжки, і наші українські художники мали змогу заробити, тому що все ж таки дитяча література – це така справа комерційна, і книжки добре продаються. Будемо зараз рухатися ближче до діток, ближче до шкіл, до садочків, показувати наші прекрасні книги, які вийшли першими. Це «Зайчикове щастя» Ларисі Ніцой та «У царстві лева» Любові Дути. Приємно, що ця книга здобула великий розголос в Україні, ну, власне, як одна, так інша, але навіть «У царстві лева» більше. Це є білінгва, це двомовна книга. І вчора ми отримали таку дуже красиву звістку, що дякуючи цій книзі ми отримали премію за найкраще видання сімейне і найкращий дебют року за версією «Барабуки», яка робила опитування великої кількості людей. І, власне, вони проголосували за нас і за цю книгу. Тобто ми дуже тішимося, що це саме сталося вчора, і сьогодні ми презентуємо наше видавництво, хоча ми, звичайно, запланували раніше, що саме сьогодні буде наша презентація, бо ми хочемо, щоб це було представлено саме до Дня Святого Миколая. Наступними нашими книгами це будуть артбуки. Чому ми позиціонуємо себе як арт-видавництво? Бо ми будемо творити різне мистецтво в цьому плані. Це будуть книги Сергія Жадана, «Пливи, рибо, пливи» і «Індія» Юрія Андруховича. Тобто ми знаємо, що це дорослі тексти, але для дитини це буде дуже цікаво побачити ті ілюстрації. От ця книга, тут мінімум тексту, це є артбук, але дитина бачить такі цікаві ілюстрації, що вона може собі домріяти сама свою історію про цього левика, про цю дівчинку, тобто може собі сама дофантазувати, щоб могло між ними які реляції і яка ще історія могла між ними відбуватися.